Днями мешканці мікрорайону Дубово щеплювали своїх тварин від сказу. Вже тиждень триває програма безкоштовного щеплення котів та собак у всьому місті. Валентина Прохорівна випадково побачила об'яву про вакцинування і привела сюди свого чотирилапого. Це Дюк, йому вже 11 років. Пані Валентина каже, вакцинація необхідна, але щеплення робить нерегулярно. Я вже давненько не робила прищеплення і вирішила привести свою собаку. Такий період літній не слишком Много роботи, в тому числі і треба зробити прищеплення. Андрій приніс на щеплення кота Барсіка. Кіт вже дорослий, і хлопчик каже, батьки вакцинують тварину час від часу. Мені мама казала, що треба прийти сюди. Просто треба прививку робити. Загалом в мікрорайоні Дубово прищепити своїх улюбленців прийшло 5 містян. Ветеринари кажуть, це маленька явка. Хотілося б, звісно, кращого, але в принципі за 3 дні ми провели 35 вакцинацій вже, тобто 35 тварин ми вже привели від сказу. В принципі, це не погана явка. Між тим лікарі наголошують, сказ хвороба смертельно небезпечна. В основному носіями цієї хвороби є дикі тварини, але страждають домашні. Найкращий спосіб уникнути захворювання – вакцинація. Якщо ж невакцинована тварина інфікується сказом, це 100% летальний результат. Загрожується хвороба і людям. Сказ передається від інфікованої тварини. І в цьому випадку, на жаль, прогнози для людини теж сумні. Це єдина, мабуть, інфекційна хвороба на сьогоднішній день, в якої не розроблено лікування, і летальність при сказі сягає 100% випадків. Якщо захворіла людина, то фактично її спасти вже неможливо. На початковій стадії захворювання ознаки сказу у людини носять виражений характер. Тобто хворий скаржиться на загальне нездужання, головний і м'язовий біль, можливе незначне підвищення температури тіла, зниження апетиту, нудота. Місце укусу червоніє, з'являється печіння і свербіж. Спостерігаються і психічні розлади. Сказ у людини викликає депресію, безсоння та галюцинації. Максимум через 72 години настає стадія порушення, при якій хворий висловлює тривогу і з'являється водобоязнь. Деякі пацієнти метушаться по кімнаті, трощать меблі, можуть намагатися нападати на людей. Для запобігання захворюванню на сказ після укусу людини або ослинення її шкіри чи слизових оболонок скаженою підозрілою на сказ або невідомою твариною, слід негайно звернутися до найближчого пункту невідкладної медичної допомоги. Лікар призначає щеплення за схемою залежно від місця укусу і важкості ушкодження. Людині проводиться профілактика сказу. І на сьогоднішній день ситуація з вакцинами дуже така нестабільна, плачевна, тому, звичайно, треба пам'ятати і краще не контактувати, якщо ця тварина незнайома, не підходити. І в будь-якому випадку, якщо це вже трапилось, звернутися до лікаря. Не забувайте, що хворобу краще попередити, аніж лікувати. Дбайте про своє здоров'я та здоров'я ваших чотирилапих друзів. Адже один маленький, безкоштовний укол врятує життя вам і вашим улюбленцям. Вікторія Земба, Сергій Криштопа, Антон Чапалда. Новини телеканал «Ексклюзив».